15 років з дня народження партії регіонів та успішне завершення виборів святкували у Слов'янську. Голова міської організації Олександр Самсонов впевнений, Слов'янський осередок партії регіонів з виборами впорався. Я вважаю, що у нас дуже хороший результат. Вот если говорить по Алексею Азарову, то он в пятерке самых высоких результатов по Украине. Если говорить по партии, то наши результаты выше среднеобластных. Поэтому в целом мы результатами выборов удовлетворены. Високий рівень довіри виборців Слов'янська, Святогірська, Миколаївки, Слов'янського та Олександрівського районів отримав новоспечений депутат Верховної Ради Олексій Азаров. Завдяки цій людині, зі слов Нелі Штепи, місто отримало нові можливості. Ми зробили проєктом на 175 мільйонів гривень. У нас эти проекты были. И благодаря этим проектам все, что у нас было, все было полностью выделено под них. И мы сегодня уже заканчиваем эти ремонты. Олексій Азаров вдячний за кредит довіри тим, хто проголосував за нього. Пообіцяв працювати задля процвітання регіону і надалі. Спасибо за то довірі, которое вы мне оказали. Мы получили результат очень серьезный. И я считаю, это в какой-то мере даже аванс. Я давал людям одно обещание, которое собираюсь выполнять. Это работать сегодня в нашем с вами округе, в нашем с вами регионе. Партія вітала своїх активістів квітами та нагородами. Пам'ятні нагрудні знаки отримали Олександр Шуткевич, Максим Флірко та Олександр Самсонов. За вагомий внесок та активну участь у діяльності партії і виборчому процесі були подарунки – годинники з логотипом партії регіонів. Робота громадських приймалень, соціальні проекти, капітальні ремонти шкіл, лікарень, ФАПів, їх оснащення, грейдерування вулиць, початок газифікації в Слов'янському районі, реконструкція мосту в Андріївці, а ще чисельні дитячі майданчики. Неповний перелік втіленого у життя громадської ініціативи «Наш регіон» завдяки плідній співпраці членів партії регіонів. Відзначили і молодих активістів. Усього нагородили близько 200 людей. На честь свята влаштовано концерт, на якому грав та співав ансамбль козацької пісні «Грайте музики».